Меджліс кримськотатарського народу подав скаргу на Росію до Європейського суду з прав людини. Торік російська влада заборонила діяльність організації на своїй території, визнала її екстремістською. Представники Меджлісу вважають, що ці дії порушують статтю 11 Європейської конвенції з прав людини про свободу зібрань і об'єднань. А ще члени Меджлісу зазнають утисків і позбавлені права на справедливий суд через політичну позицію. Меджліс вказує на порушення 5 статей конвенції. Загалом на розгляді в ЄСПЛ зараз близько 3000 скарг, що мають стосунок до подій в анексованому Криму і на сході України.